Тячівські районні заклади та районна рада без фінансування. Народний депутат Василь Петьовко звернувся до прем'єра Шмигаля. Місцевими виборами 25 жовтня в Україні практично завершилася адміністративна реформа, внаслідок якої на території району Закарпатської області є 10 об'єднаних територіальних громад. Згідно закону України та відповідних змін до бюджетного кодексу передбачено передачу комунального майна району спільного користування та установ у власність територіальних громад, на території яких ці установи і розміщені. В той же час проектом закону про державний бюджет на наступний рік зарахування акцизного податку йтиме до державного бюджету. ПАТ «Укрзалізниця» звільнена від сплати земельного податку на місцях і відмінена норма, яка передбачає сплату до спеціального фонду місцевого самоврядування внеску за пайову участь забудовника. Тобто передбачено скорочення доходів місцевих бюджетів. При цьому не зрозуміло, за рахунок чого територіальні громади мають утримувати установи, які зараз рахуються районними і утримуються із районного бюджету. Для прикладу, по Тячівській територіальній громаді ці зміни, а також норма, яка передбачає реверс на вилучення з бюджету громади 5 мільйонів гривень, призведуть до зменшення поступлень до бюджету в сумі 26 мільйонів, що складає чверть від річної суми поступлень громади. В той же час передбачувана законом передача майна і установ, розміщених на території громади, які надавали послуги громадянам всього району, потребує фінансового ресурсу в сумі 130 мільйонів гривень на їх утримання. Бюджет Тячівської громади на наступний рік складає 90-95 мільйонів, 90% якого буде направлено на покриття захищених статей видатків бюджету. Така проблема є не тільки в Тячіві. Це проблема всіх територіальних громад, на території яких розташовані установи, які зараз утримуються із районних бюджетів. Відсутність фінансування може призвести до їх закриття, а це територіальні центри надання соціальної допомоги, школи, інтернати, ліцеї, спортивні школи. За відсутності джерел доходу в районному бюджеті на 2021 рік не буде можливості розпочати роботу новообраної Тячівської районної ради. Відповідно, не буде кому організувати та виконати процес передачі майна комунальної власності, оскільки на утримання апарату районної ради потрібно щонайменше 8 мільйонів гривень, яких у районному бюджеті, знову ж таки, немає. У своєму зверненні народний депутат Василь Петьовка пропонує прем'єр-міністру України варіанти вирішення зазначених вище проблем. Зокрема, передбачити перехідний період не менше 6 місяців для реалізації норм закону щодо організації функціонування установ, що надають послуги громадянам. Частину установ було б можливо передати у власність на фінансування обласного бюджету. Необхідно в державному бюджеті передбачити кошти для місцевих громад для утримання зазначених установ і кошти на функціонування районних рад.